замало грошей. У Львові оголосили повторний тендер з консервації руїн високого замку. Наприкінці травня управління охорони історичного середовища провело відкриті торги для вибору підрядника з виконання робіт. У підсумку переможець відмовився укладати угоду через зменшення виділених грошей на проект. Очікуваною вартістю тендеру до початку торгів було близько 5,5 мільйонів гривень. У ході аукціону вартість послуг знизили на 1 мільйон. Повторний тендер проведуть цього року. Проект містить укріплення схилів від сувів та упорядкування навколишньої території. Жодних добудов чи надбудов робити не планують.